Нарешті. Майже місяць минув. Раз. Тут були. Порт-музей були. Порт-Маргінеса не була. Порт-Ляльок. Пропустила два порти. Порт-Філармонія була. Порт-Кіно була. Головний порт неподалік. Порт-Театр, як на мене, найголовніший. І арт-контейнер. Це ось тут, вулиця Незалежності. Це от буквально ось тут, де пісочок. Це все, що залишилося від контейнера. А власне саме з цього місця почався фестиваль Порто Франко 2017, мультидисциплінарний фестиваль сучасного мистецтва. Давайте спробуємо згадати, як це було. Тут відбулася перша його акція, від якої залишився зараз лише невеличкий спогад у вигляді якихось крихт морського піску, який сюди завезли, по якому я ходила, топталася. Всі ми топталися. Зрештою, топчемося ми всі з перемінним успіхом, з більшим чи меншим, по днищу міфічного Карпатського моря, завдяки тому самому контейнеру, який сюди привезли. Уявляємо, що ми на тому самому морі опинилися. Я почала шокати. Ми вже знімаємо, так? Ще знімаємо. Так, я мала сказати... У Порто Франко 2017 дуже вагома концептуальна складова. Особливо, як на мене, не така, як в усіх попередніх фестивалях. Саме тому, власне, головними дієвими особами цього концепту стали міфічні жовті чоловічки, які висадилися сюди одного прекрасного вечора, чи то ночі. І цілком реальний жовтий контейнер, який стояв ось тут. Що відбувається? Порто Франко. Что тут есть? Да. Ничего? Да. Может, слон есть? Слон, да? Контейнеризація – день перший. Морський міф почав обростати реальними деталями. У контейнері притранспортували інсталяцію під назвою «Піна днів». Єдине, що у нас є певні правила, як цю інсталяцію можна подивитись. Ми запускаємо в цей контейнер по одному,
Тут у нас буде черга, як будуть контролювати наші пункти. Але ви не переживайте, ця інсталяція буде працювати всі дні фестивалю. Якщо хтось поспішає, ви можете її побачити завтра, післязавтра, вона буде кожен день працювати з ранку до вечора. Я знаю, що волонтери, які будуть запускати. Так, черга у нас починається тут, ми заходимо по одному в контейнер і так само, на жаль, ми не зможемо пустити журналістів з фото та відеокамерами, фото та відеозйомка всередині заборонено. Ілля. Ви зібрали дуже багато людей приси, і аж тепер сказали, що фото відео заборонене. Де це написано? Це не було написано, так? Це і не має бути написано. Інтрига була така? Треба було написати, так, що відео і відеозйомка заборонена. Окей. Ні, ми не можемо, ну у нас немає. А як справи. Волонтери будуть контролювати? З телефонами не запускають, з фотками? Ну у нас є всередині ще волонтер. А, тобто всередині є волонтер, який, да. Наглядач, да. Який співчуває море разом із глядачем. Чи як це назвати правильно? Я не зможу це питання прокоментувати, Оксана, вибачте, будь ласка. Ось ця дівчинка ще до відвідин контейнера в черзі. А кілька миттєвостей по тому Оля вже цілком інша. Порто-Франко вирішила все-таки людину вже підготовити до того, що відбувається переключення атмосфери з буденної, з робочої на таку курортну. І я не буду розповідати, що там, тому що кожен все-таки має там побувати. Але воно налаштовує тебе на те, що фестиваль почався. Скільки ви там пробули? Десь хвилину. А як ви відчули, що вам достатньо? Чи вас просто черга підпирає? Ну, насправді недостатньо, але це не все, що я хочу побачити на цьому фестивалі. Для початку достатньо. А сюди хочете ще повернутися? В кінці, напевно. Для підсумку. Прийняти свої відчуття. Я не об'єктивний цей. Вона частина Порто-Франко. Я розумію. А тобі не хочеться зайти зараз? Зараз? Ну, ні. Коли ти плануєш туди потім? Завтра. Ідемо, ну справді. Дівчатки, ми йдемо? Так, можливо. Так. Люблю ходити в такі місця зранку. Коли нікого немає? Так. Черга велика, люди, які виходять звідтіля, інтригують неабияк, але ми прийдемо таки завтра вранці. Мудро вирішимо цю проблему з потраплянням в контейнер, бо пляжний настрій і так уже запанував на 100-метрівці. Ми ще в настрої. Але все ж таки ехо тут є. Треба в долоні плескати. Зараз поплескаємо. Плескаємо. Ти куди пішов? Вернісь. Є. Елементарно. Акустика. Мабуть, не випадково все ж таки. Контейнер тут опинився. На акустичному роздоріжжі. І звук там був. Звук моря, якщо не помиляюся. І ще там щось було. Тільки запаху моря не було. Картинка була. Пісок був. Звук був. І все дуже концептуально, до речі. Я особисто в нього не потрапила під час дії фестивалю, під час 5 днів, але прийшла потім, наприкінці фестивалю, подивитися, що всередині. Насправді тоді вже нічого не було. Піна днів була демонтована, як мистецька інсталяція, але деякі натяки на те, що тут було, все ж таки залишилися. Настрій ми вловили. Йдем. Вільний порт. Добрий день. У мене часто запитували, що таке вільний порт. Коли я ходила вулицями міста в футболці Порто-Франко, до речі, про історію цієї футболки я розповім детальніше згодом. Так от, вільний порт або Порто-Франко – це в перекладі з італійської, до речі, пишеться Порто-Франко через сі. Порт, що користується правом безмитного ввезення і вивозу товарів, або має сприятливі митні правила. Обіцяли, що під час цьогорічного Порто-Франко 2017 ми передамо привіт Одесі, яка в 2017-му святкує 200-ліття свого Порто-Франко. Але я, чесно кажучи, не помітила процесу передачі привіту. Ну, зрештою, може, згодом, а може, це десь було. Бо тут насправді розказують, що в середмісті пролетів над середмістям літачок чи вертольотик. Ти бачив? І щось висипав з літачка. Це було дуже масштабно. А що це було? Я цього не бачила.
листівки з Порто-Франко? А коли це було? Перший або другий день. Як це я таке пропустила? Сиділа в студії, мабуть, працювала. Це дуже образливо. Летить Порто-Франко на тему. Оце було гарно. Напевне, правда? Привіт. Ну, я казала, пройтися стометрівкою, це ж можна всіх зустріти. Можна зважити також на потенційні переклади назви цього фестивалю з латині. Я несу Франко, якщо дослівно. Це якщо Франко через К. Ну а коли через Сі, тією ж латиню, виходить уже я несу відвертість. Таку назву має ще один фестиваль, уже італійський. Допитливі деякі люди цьогоріч вирішили зважити на от власне розподіл Порто-Франко на окремі складові орторанг. І трошки погубивши, бо латинь мало хто знає, дійшли висновку, що це посилення впливу чи то статусу. Бінокль, схоже. Якщо пішохідна стометрівка – це ще одна ріка, то зараз ми пройшлися руслом цієї ріки і завершили нашу мандрівку тут, на цьому місці. Можливо, трошечки вище над нами, народився той прототип фестивалю Порто-Франко, який надихнув згодом організаторів на його створення. Це оповідання «Порт-Франківськ» місцевого письменника Тараса Прохаська. Подейкують, що живучи тут, на цьому місці, і поглядаючи туди вперед, на драмтеатр, він помітив, що драмтеатр дуже схожий на корабель. Я не бачу, бо тут дерева заступають. Може і схожий. Але я ж так трошки попригаю, я вітрила побачу. Корабель попереду, гори також попереду. Дивлячись на ці гори, роздивляючись їх, письменник дійшов висновку, що вони є, так би мовити, берегами. Скелі є берегами того самого міфічного моря. Порт пахне портом. Він існує для того, щоб змішувалися запахи. Щоб саме тут відбувалися рози вітрів. Щоб вона ставала чимось реальним. Щоб нею могли живитися вітрила на наших балконах. До речі, про балкон. Про Хаськові. Легендарна оповідь про Порт-Франківськ, що народилася цілком, імовірно, саме тут, чи неподалік, і одному лише авторові відомо коли, у 2006-му вийшла у вигляді одноіменної книги. Її прочитав тоді ще майбутній композиторський дует і співзасновники вільного мистецького порту. 7 років тому фестивалю Порто-Франко вдалося вперше добряче струсунути місто, що гідне бути не лише воротами до Карпат. У затоці під цими скелями, котрі ніяк не дочекаються припливу, а відплив був кілька тисяч років тому, ще збереглися дві колишні течії Карпатського моря. Вони витікають з його глибин і, вдаряючись об камінь берега, завертаються, утворюючи невеликий атол, понад яким у ямі випинається порт Франківськ. Найкраща гавань після рифів і островів Карпат. Найпевніший порт і форт на березі Покуття. Без нього Карматське море було б позбавлене берегів, орієнтирів, течій, маяків. Отже, моря б не було. Пора до моря, стверджує Тарас Прохасько. І з ним особливо хочеться погоджуватися. І не лише тому, що він – це ціла доба. Або ж чверть станіславського літературного феномену. Як і Андрухович. Вони в буквальному змісті слова засвітилися на даху театру чи то пак корабля, який цього чарівного вечора розсікав хвилями бурхливого Карпатського моря. А ось іще один символ міста – його патрон. Той, чиїм іменем ось уже 55 років, як названий Станиславів. Не впізнали голову великого каменяра, бо вона з пазлів.
пазлів, які викотили та склали під живий музичний акомпанемент і заспокоїли вичитання колеги-спадкоємця. Вже не пера і навіть не друкарської машинки, однак вагомої письменницької традиції. Крізь нічні лампи, крізь недільний туман, крізь різдвяний сніг, прекрасний порт Франківськ. Три костели, дві церкви, звичайно, арсенал і мол. Заблудитися в порту було неможливо. Все надто прозоре, все просте і ідеальне. Ідеальне місто, як із рисунка, як літографія. Його варто було захищати і не здавати, цей порт Франківськ. Але воно не встояло, як завжди, від власного, внутрішнього напору. А згадувати, як це все було, і ностальгувати – це насправді дуже драматична справа. Можна і розплакатися. Ми, до речі, підходимо до місця головного порту. А головний порт – це головна сцена. Він був ось тут. Але про головну сцену якось пізніше, тому що у нас зараз на порядку денному що? Початок фестивалю. Відкриття. А в перший день фестивалю, себто 14-го, так? 14 червня. Сцена ще тільки монтувалася, вона ще не діяла, вона ще очікувала свого вікенду і свого часу. Натомість були кілька подіумів ось тут і ось тут, біля театру, на яких товклися музиканти і співаки. Бо мало їм було даху, мало їм було балкону, їм треба було обов'язково ще кілька подіумів. Я коли побачила цю масштабну конструкцію, не повірила власним очам і не зрозуміла для чого. Це, звичайно, виглядало прекрасно, але все ж таки не зрозуміло для чого. Ну, це фестиваль такий. Ось воно місце, заповітне. В тіні стояли всі журналісти. Це була така стратегічна точка, з якої вони бачили спину головного диригента цього дійства і президента фестивалю заодно, який тут на подіумі диригував оцим всім кіном. Це було справжнє кіно. До речі, вони бігали дуже багато. Звідти, з одного подіуму, на цей подіум, побарабанити, потім сюди, по сходах, і в театр, потім на балкон, хтось ще потім на дах встиг видряпатися. Це ж треба так вміти. Ну, тут в тіні можна читати вірш. Ні, можна читати про Хаська. Його квартири таки не видно, до речі, через Франка. Так. На березі колишнього Карпатського моря, колишнього, не міфічного, перед теперішнім морем Карпат, за вапняковими схилами Вовчинецьких гір, там, укритих рослинами, яких немає більше ніде в цих широтах. Бо все ж узбережжя, там мусить бути щось вічно зелене, соковите, мусить бути хоча б інший мох. На березі колишнього Карпатського моря шумить теперішнє море. Галасує, я би навіть сказала. Вирує. Бурлить. Що вона там ще робить? І рятує від спеки. До речі, на час відкриття фестивалю фонтан виключили, щоб він не шумів і не заважав сприймати звуки прекрасного. Хоча що може бути прекрасніше за звук води? Мало що.
це хвоста. Коли бачать веселку, люди загадують бажання. Я вже загадала, щоб якомога краще і 100% таки відбувся Порто-Франко 2018. Бо зараз трошки сумно вже згадувати про минулий фестиваль, хоча, в принципі, треба. Будемо жити спогадами до наступного фестивалю. Oh, I'm a little less than that.